Впродовж 3 місяців на Вінниччині з-під варти звільнять 207 осіб. Усі вони підпадають під закон про амністію. Серед тих, хто вийде на волю достроково – неповнолітні, вагітні жінки, чорнобильці та ті, хто за станом здоров'я не можуть перебувати під вартою. Керівництво пенітенціарного відомства запевняє, криміногенну ситуацію в області та країні амністія не погіршить. Що чекає на колишніх засуджених, дізнавалася Ірина Дідух. Сергій Свиріпа готується вийти з виправної колонії. Потрапив сюди за крадіжку на 2,5 роки, але відсидів лише 1,5. Чоловік опинився у списку амністованих. Тепер збирається до батьків у Волинську область. Дуже важка ситуація в країні, але я планую вийти, працювати, допомагати родині. За 3 місяці з місць позбавлення волі тільки на Вінниччині достроково вийде більше 200 людей. Їхні нинішні охоронці кажуть, амністія не поширюється на засуджених за вбивство, бандитизм, рецидивістів та тих, хто скоїв злочини проти держави. Суттєво вплинути на регіон, ота кількість людей, яка може там вплинути на якусь криміногенну обстановку в державі або в регіоні, жодним впливом воно не вплине. І ви знаєте, що яка категорія осіб звільняється? Це особи, які засуджені за нетяжкі злочини, особи, які мають якийсь пільговий статус, тобто якісь мають дітей неповнолітніх, мають батьків старше 70 років або чорнобильці. За останні 3 роки це вперше звільняють ув'язнених відповідно до закону про амністію. Зважаючи на складну ситуацію в країні, у всіх є шанс працевлаштуватись, запевняють в центрі зайнятості. Однак не кожен погоджується на запропоновану роботу та оплату. Хоча закон визначає додатковий соціальний захист людей, які мають судимість. Гарантоване працевлаштування при направленні на такі робочі місця, відмова роботодавця тут практично неможлива, якщо вона допускається, то вона передбачається за собою стягнення штрафної санкції. Тобто це ще один такий додатковий захист, який передбачає закон, окрім загальних підстав працевлаштування. Кожен з амністованих отримає паспорт чи документ про освіту. Після звільнення за їхньою адаптацією у суспільстві спостерігатимуть правоохоронці та представники соціальних служб. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».